19 загиблих та 50 поранених. У Керченському політехнічному технікумі студент 4-го курсу відкрив вогонь з рушниці по учнях, а вже через декілька хвилин підірвав вибухівку в їдальні. Усі подробиці трагедії розкаже Богдан Вербицький. Смотри. Тут такий, знаєш, всікна, знаєш, стокла полетіли. Вибух в Керченському політехнічному коледжі пролунав близько 12-ї. Саме цей час у навчальному закладі була перерва. Багато студентів вийшли з аудиторії та попрямували у їдальню. Вибухівка здетонувала саме там. І тут я смотрю, і здання з 2-го і 3-го етажа літять стекла. Такий був громкий шум, але не було ні дима, нічого. Смотрю, як з коледжа, ну, з внутрішньої сторони розбиваються стекла. Внизу був зрив, а на 2-му етажі там... І що ви побачили? Людей без ног, без рук. Через декілька хвилин на місце трагедії приїжджають перші швидкі. Карет на всіх не вистачає. Возили на общественном транспорте, возили на маршрутках, на автобусах. Скорих по 2-3 чоловіка везуть. Сіля, зможеш доїхати? Легше буде доїхати. Можеш уїхати, Сіля? Наську мою кролика убили насмерть, ее мать убили насмерть, трупов полно, детей трупов полно, настоящий тиран. Ворвались, и ровно через 5 или 10 минут после моего отъезда кто-то ворвался, взорвали весь, все повылетали, все стекла, взорвали холл. Правоохоронці окупованого Криму підозрюють у теракті учня технікуму 17-річного Владислава Рослякова, або як він сам себе називав у соцмережах, Владислава Рейха. За даними слідства, перед початком лекції хлопець залишив свій рюкзак у їдальні. Коли вийшов з неї, активував вибухівку. Потім дістав рушницю, яку сховав у тубусі і почав розстрілювати всіх, хто знаходився в приміщенні. Ось на цьому фото з камер спостереження видно, як студент йде коридором навчального закладу зі зброєю у руках. За даними активістів, рушницю юнак придбав місяць тому. Після скоєного теракту студент наклав на себе руки у бібліотеці навчального закладу. Наразі у лікарні Керчі госпіталізували 52 особи. За життя 16-х борються медики. Внаслідок теракту загинуло 19 людей, серед них працівники і учні коледжу. Скільки серед жертв саме дітей, досі не повідомляється. Богдан Вербицький, подробиці телеканалу «Інтер». Директор Керченського коледжу порівняла те, що відбулося, із подіями в Беслані. Але в соцмережах знайшли точніше порівняння з подіями в американському містечку Колумбайн, де наприкінці 90-х сталася одна з найрезонансніших шкільних трагедій в історії Америки. Тоді два юнаки розстріляли 13 учнів. Аналогії доречні, це підтверджує і Нік Рослякова, Рейх, і навіть його одяг, адже вдягнутий він був так само, як і ті американські вбивці. Про все це розпитаємо мого колегу Дмитра Анопченка, він на зв'язку з Вашингтона. Діма, чим схожі ці дві події, який зв'язок тобі слово? Катюш, я би не сказав, що керченські школярі могли знати про події у Колумбайні. Все ж таки вік не той. Тут, в Америці, це події кінця 90-х років. Втім, про схожість можна говорити, про схожість треба говорити. І це все, перш за все, схожість почерку, схожість обставин і схожість щодо тієї злочинної недбалості, яку проявили дорослі і силовики. Я поясню, що маю на увазі, але спочатку хотів би глядачам розповісти, як все відбувалося тут, в Америці. А це одна з 5 найбільш кривавих шкільних трагедій за всю історію Сполучених Штатів. Отже, у квітні 1999 року у Колумбайні, штат Колорадо, двоє школярів, старшокласники, принесли спочатку вибухівку, підірвали її біля школи, відволікли увагу і, скориставшися цим, пронесли 2 9-кілограмові бомби до шкільної їдальні. Це мала бути перерва, вони розраховували, що буде дуже багато жертв. На щастя, бомби не спрацювали, і тоді вони просто змінили план, взяли зброю в руки і вдерлися до школи. І от тут... Свідки кажуть про страшні події, свідки кажуть про страшні обставини. Ніякого жалю, ніякого співчуття. Вони дивилися тим, з ким вчилися в обличчя, і просто стріляли в притул. Вони вбили 12 школярів, одного вчителя, і ще 23 людини постраждали. Вони отримали вогнепальні поранення. Америка була шокована, але шок був і потім. Від того, коли з'ясувалися всі обставини, які передували цій трагедії, а з'ясувалося, що школярі за півроку до вбивства відкрили інтернет-сайт, там вони відкрили
відкрито писали, що збираються вбивати всіх, хто їм не подобається. За кілька днів до трагедії вони навіть, тільки уявіть, вивісили перелік бомб, які вже зробили, перелік зброї, яку мають, і перелік тих, кого збираються вбити, поіменний. Слідчий це все знав, рідні школярів інших це все знали, але слідчий тільки почав оформлювати папери для того, щоб провести обшук, нічого більше не зробив. І коли трагедія вже сталася, намагався це приховати і свої папери знищив. Звісно, події у Колумбайні не змогли зробити так, щоб не було більше шкільних трагедій. Ну, той самий Санді Хук, пригадайте, який не так давно був вже на нашій пам'яті. Але вони змусили Америку більш уважно ставитися до таких собі прихованих сигналів. І ось тут, в Криму, я теж думаю, що були приховані сигнали. Можливо, якась інформація у соцмережах, як підлітки зараз роблять, вони діляться цим. Можливо, якісь приватні розмови. Але на ці сигнали, на жаль, ніхто не захотів або не зміг звернути уваги. Катя. Дякую, Діма. Дмитро Онопченко був з нами на зв'язку із Вашингтона. Прокуратура Автономної Республіки Крим розпочала кримінальне провадження за фактом терористичного акту. Там заявили, що Служба безпеки України також долучається до розслідування і розгляне різноманітні версії, які пролунали в ЗМІ. Триває досудове розслідування, будуть перевірятися різні версії, встановлюватись особи, які причетні до вказаного злочину. Крім того, будемо встановлювати дані потерпілих, кількість загиблих, кількість тих осіб, яким завдана шкода. Президент України Петро Порошенко висловив свої співчуття українцям, які втратили рідних внаслідок сьогоднішнього теракту в Керчі. Глава держави підкреслив, що Крим – це окупована українська територія, а тому розслідування справи є надважливим для нашої країни. Сьогодні в Керчі трапилося жахливе вбивство. Чому для нас це так важливо? Тому що це є українські громадяни. І звичайно, що коли гинуть українські громадяни, де б це не відбувалося, це трагедія.